Внук і дід. Розділ перший, де знову бачать дерево з цинковою пластинкою. Через деякий час, після щойно описаних нами подій, пан Булатрюель пережив глибоке хвилювання. Пан Булатрюель це той дорожний робітник у Манфермейлі, якого ми бачили вже в похмурих частинах нашого роману. Булатрюель читач, може, пам'ятає, займався різними справами, між іншим і темними. На великому шляху він трощив каміння і грабував подорожніх, грабар і злодій водночас. Він мав одну мрію вірив у скарби, закопані в Монформельському лісі. Він сподівався одного дня знайти ці гроші десь у землі під деревом, а тим часом охоче шукав їх у кишенях перехожих. Даного моменту, правда, він був обережний йому тільки не пощастило виплутатися з крутного становища. Його, ми пам'ятаємо, взяли у вертепі жондретів разом з іншими бандитами. І пророк буває корисним, його врятував нахил до пияцтва. Так і не з'ясували, був він там, щоб украсти, чи пограбували його самого? Постанову про непричетність його до справи було ухвалено на підставі доведеного сп'яніння його в той вечір комплоту, і булатрюеля звільнили лови тепер вітра в полі, чи топак у лісі. Він повернувся на свою ділянку між ганьї та ланьї. І, залишаючись під доглядом адміністрації, за припорукою держави смиренно заходився бити каміння для шосе. Ця пригода змусила його замислитись він трохи збайдужив до злодійства, що мало не занапастило його, а зате ще більше захопився вином, що його врятувало. До гарячого хвилювання, ж, якого він зазнав незабаром після повернення в укритий дарном курінь, спричинилося ось що. Вирушаючи одного ранку своїм звичаєм на роботу, а може, і в засідку, Булатрюель саме в досвіта побачив між галузками дерев людину, бачив він тільки її спину, але постать її, незважаючи на сутінь і на відстань, здавалася йому не зовсім незнайомою. Дарма що п'яниця, а пам'ять Булатрюель мав хорошу та ясну, така захисна зброя необхідна кожному, хто дещо не в ладах з законним порядком. Де у біса бачив я щось подібне до цього чоловіка? спитав себе Булатрюгель, але відповісти він міг тільки те, що ця постать нагадує когось, чиї риси невиразно збереглися в його мозку. Не спромігшись установити його особи, Булатрюгель почав згадувати різні факти та розраховувати чоловік був нетутешній, він звідкись прибув, очевидно, пішки. Такої пори через Монфаремейль не проїздить жоден диліжанс. Ішов він цілу ніч. Звідки ж він прибув? Нездалека, бо в нього не було ні торби, ні клунка. Безсумнівно, з Парижа. Чому опинився він тут, у лісі? Чому опинився він у ньому такої години? Що збирається робити? Булатрюель подумав про скарб, порившись у себе в пам'яті. Він невиразно згадав про подібну штривогу, яку кілька років тому викликав у нього чоловік, що, здавалося, йому мусив бути цією самою людиною. Розмірковуючи, він під тягарем думок схилив голову. Жест природний, але недоречний. Коли трюель підвів голову, він не побачив уже нікого. Чоловік той, користуючись сутінню, зник у лісі. Клянусь дияволом! Я таки розшукаю його, сказав Булатрюгель. Я знайду парафію, до якої належить цей парафіянин. Цей гуляка з патрон мінет має якісь наміри, і я знатиму їх. У моєму лісі не може бути невідомих мені секретів. Він міцніше стиснув гостру мотику. Цим буркнув була трюгель. Можна колопнути і землю, і людину, іначе зв'язуючи у ривки ниті. Щосили, намагаючись іти по слідах за обачуваним маршрутом незнайомого, він заглибився в чагарник. Через сотню кроків йому став допомагати день, бо почало розвиднятися відбитки ніг там і тут, на піску, прийнята трава, зламаний верес, молоді зігнуті галузки кущів, що випростовувалися з граціозною повільністю руки юної жінки, яка потягується, прокинувшись, правили йому за слід. Він ішов ним, а потім загубив його. Час минав, він заглибився в ліс і зійшов на пагорбок. Ранній мисливець, що, насвистуючи пісеньку гільярії, проходив стежкою в подав йому думку здертись на дерево. Дарма що старий Булатрюель був дуже проворний. Там ріс високий бук, гідний Тітіра і Булатрюеля. Булатрюель якомога вище здерся на цей бук. Ідея була гарна, оглядаючи той бік нетрищ, де дикий ліс ріс найбільш густо, він раптом побачив незнайомого, але не встиг було трюель побачити його, як знову спустив з ока. Незнайомий вийшов, або, краще сказати, прослизнув на галявину доволі віддалік, затулено великими деревами, і дуже добре відомо було трюелеві, бо там. Біля купи жорнових каменів стояв хворий каштан з прибитою до його пошкодженої кори захисною цинковою пластинкою, цю галявину називали колись урочищем бларю. Невідомо для чого призначена купа каміння, яку бачили там 30 років тому, залишалась безсумнівно й досі ніщо не стоїть так довго, як купа каміння, хіба дощаний паркан. Лежить вона тимчасово. Яка чудова причина, щоб вона лежала довго. Зраділий булотрюгель скорше упав, аніж зліз дерева. Лігво знайдено, треба тільки впіймати звіря. Славетний омріяний скарб, імовірно, був там. Добратися до тієї галявини було нелегко, коли йти проторованими стежками, що, немов дратуючи, роблять тисячу закрутів, то це забрало б добру чверть години. Коли йти навпростець хащами, надзвичайно густими та дуже колючими й дошкульними, то довелося б витратити щонайменше півгодини. Булатрюель на своє нещастя не зрозумів цього. Він звірився на пряму лінію. Оптичний обман, щоправда, заслуговує на увагу, але занапащає багатьох людей. Хащі, хоч як і густі, здалися йому найкращим шляхом. Підемо вовшою вулицею Ріволі. Сказав Булатрюель. Звиклий ходити манівцями, Булатрюель на цей раз помилково пішов на простець і рішуче кинувся в сплутані хащі. Йому довелося мати справу з різаком, з кропивою, з глодом, з шепшиною, з будяками, з ожиною і з надзвичайно сердитими колючками. Його дуже подряпало. На дні яру довелося переходити через воду. Нарешті, через сорок хвилин він добрався до галявини Бларю, спітнілий, мокрий, задиханий, подряпаний, розлючений. На галявині нікого. Булатрюель підбіг до купи каміння. Вона стояла на своєму місці, її не винесли. Чоловік ще зник у лісі. Він непомітно пішов Куди, в якому напрямі, де заховався в хащах. Неможливо вгадати. І що краяло йому серце, за купою каміння під деревом з цинковою пластинкою була щойно розворушена земля, яма і валялась забута або покинута мотика. Яма була порожня. Злодій. закричав була трюель, сварячись обома кулаками в простір. Розділ другий Маріус після війни громадянської готується до хатньої війни, Маріус довго був між життям і смертю. Протягом кількох тижнів його мучила пропасниця з маячінням та іншими досить серйозними симптомами пошкодження мозку, але спричинились до цього не стільки самі рани, скільки струс мозку внаслідок поранень у голову. Із зловісною балакучістю хворого на пропасницю та з похмурою впертістю вмираючого він цілими ночами повторював ім'я козети. Розміри деяких ран були серйозною загрозою для нього, бо під впливом певних атмосферичних явищ гній у великих ранах завжди може почати всмоктуватись і, значить, вбити хворого. Кожна зміна погоди, найменша гроза непокоїли лікаря. Головне, щоб поранений не хвилювався, повторював він. Перев'язування було дуже складною та важкою операцією, бо за тих часів не вміли ще користуватися для цього пластирем. На корпію Ніколета висмикала ціле простирадло «І стелю казала вона за обільшки. Промивання хлористими сполуками та ляпісом ледве допомагало запобігти гангрені. Поки не минулась небезпека, розгублений пан Жільнорман, сидячи в головах внука, був, як і він, ні живий, ні мертвий. Щодня, а іноді й по два рази на день, якийсь сивий, дуже добре вдягнений, так описував його швейцар пан, приходив питати про здоров'я хворого і залишав великий пакунок з Корпією для перев'язок. Нарешті, 7 вересня, рівно через три місяці після тієї сумної ночі. Коли вмираючого Маріуса принесли до діда, лікар заявив, що тепер він може ручатися за його життя. Почалося видужання. Правда, через ускладнений перелом ключиці Маріус ще понад два місяці мусив пролежати на кушетці. Це завжди так. Остання рана не хоче загоюватись, і на велику досаду хворого вимагає безконечного перев'язування. А втім... Тривала хвороба і тривале одужання врятували Маріуса від переслідувань у Франції навіть громадський гнів гасне через півроку. У заколотах, при сучасному становищі суспільства, настільки винні всі, що на них певною мірою доводиться дивитися крізь пальці. Додамо, що нечуваний наказ Жіске, яким лікарям приписувалося повідомляти уряд про поранених, обурив не тільки громадськість, а й насамперед короля. І через це обурення поранені повернулись на прихищених і протигованих, крім тих, кого дійсно захопили в бою. Військові суди не насмілились потурбувати жодного з них, не турбували отож і Маріуса. Норман спершу переживав всі муки відчаю, а потім блаженствував. Великих труднощів коштувало не дозволити йому сидіти цілі ночі біля хворого. Він звелів поставити біля ліжка Маріуса своє велике крісло. Він зажадав, щоб його дочка на компреси та бенти брала найкращу в домі білизну. Як розумна й досвідчена життям особа, Жіль Жільнорман знайшла спосіб врятувати добру білизну, хоч старий і думав, що його наказ виконали. Пан Жільнорман не дозволяв пояснювати йому, що для Корпії грубе полотно краще батисту. А ношена білизна краще за нову. Він був присутній при всіх перев'язках, від яких угілялася сором'язлива Джіль Норман. Він зойкав, коли ножицями відрізали змертвіле м'ясо. Зворушливо було дивитися, як він своїми тремтячими, старими руками подавав пораненому чашку з виваром. Він надокучав лікареві запитаннями і, не помічаючи, що повторюється. В той день. Коли лікар заявив, що небезпека для Маріуса минулася, він просто збожеволів. Він дав три Лідори Швейцарові, а ввечері, повернувшись до себе в кімнату, станцював гавот, клацаючи, мов кастаньєтами великим та вказівним пальцем і проспівав таку пісню «Із фужера родом Жанна, чарівна моя кохана, вабить в ній і біле личко, і спідничка. В ній Амур ти оселився і з очей її навчився стрілити свої, пускати бог крилатий. Уподобав я кохану, більше навіть, аніж дану, в неї груди чудовродий насолода. Потім він став навколішки біля крісла, і баскові, який стежив за ним крізь прочинені двері, здалося, що старий молиться. До цього часу він зовсім не вірив у бога. При кожному новому кроці до цілковитого одужання, яке ставало чимраз певнішим, дід химерував більше він несвідомо якось і весело метушився, без ніякої мети то спускався, то підіймався по сходах. Одна з його сусідок, щоправда, гарненька, страшенно здивувалась, одержавши від нього якось вранці надісланий великий букет чоловік улаштував їй сцену ревності. Жільнорман намагався посадити собі на коліна Ніколету. Маріуса він називав паном бароном і кричав Хай живе республіка. Щохвилини він питався у лікаря, чи є ще небезпека. На Маріуса він дивився поглядом доброї бабусі і просто жер його очима, коли той їв. Він забував про себе. Він не рахував себе. Маріус був господарем у будинку. В радості його було самозречення. Він став внуком свого внука. В такому радісному настрої він скидався на милу дитину. Щоб не втомлювати Маріуса і не докучати йому, він ставав десь позаду одужуючого і всміхався до нього. Він був з усього вдоволений, веселий, премилий, молодий. Все його захоплювало. Біле волосся додавало ніжної величності його ясному, веселому обличчю. Коли граціозність домішується до зморщок, вона чарівна, у веселій старості є щось подібне до зорі. Маріус же, не заважаючи перев'язувати його та доглядати, думав тільки про козету. Відтоді як пропасниця та маячіння минулося, він ні разу не вимовив цього імені, і можна було гадати, ніби він забув про неї. Але він мовчав саме тому, що душа його була там. Він не знав, що сталося з козетою. Всі події на вулиці Шанврері уявлялись йому, немов у тумані, в його пам'яті носились якісь невиразні тіні Епоніна, гаврош, мабев, обоє тенардьє, всі його друзі, змішані з зловісним димом на барикадії, дивне з'явлення у цій кривавій пригоді пана Фошлевана здавалося йому якимось загадковим явищем під час бурі. Він не розумів, як залишився живий сам, не знав, хто і яким способом урятував його, не знали цього й ті, що його оточували. Маріусові могли сказати тільки, що на вулицю Фільдюкальвер його привезли вночі фіакром. Минуле, сучасне, майбутнє здавалось йому якимось невиразним туманом, і в цьому тумані був один непохитно твердий пункт, один точний і ясний образ. Щось гранітне, тверда ухвала розшукати козету. Ідея життя і думка про козету були для нього неподільні. В серці своєму Маріус ухвалив, що не прийме одного без другої, і незламно вирішив зажадати повернення йому його втраченого раю від усілякого, хто схотів би змушувати його жити від діда, від долі, від пекла. Труднощів цього він від себе не приховував. Підкреслимо тут одну деталь його зовсім не підкупали і мало розчулювали запобігливість і всі ніжності діда. По перше, він не знав усього, а потім своєю уявою хворого, може, й трохи гарячковою, Маріус не довіряв цим ніжностям, новим і дивним для нього, розрахованим на його підкорення. Ставився він до них холодно. Даремно витрачав дід свої жалюгідні старечі усмішки. Маріус сказав собі, що все буде добре, поки він, Маріус, мовчить і дозволяє робити з собою все, що завгодно, а коли йтиметься про козету, то він побачить перед собою зовсім інше обличчя, бо дід виявить справжнє своє ставлення до цього тоді справа буде важка. Знову виринуть на поверхню фамільні питання. Почнеться порівняння становищ, повторяться всі колишні сарказми та заперечення фошлеван, куплеван, достатки, бідність, злидні, камінь на шиї, майбутнє, опір буде лютий. А внаслідок відмова, Маріус пручався заздалегідь. А потім, у міру того, як Маріус вертався до життя, знову з'явилось його колишнє незадоволення дідом. Знову розкривались старі рани в його пам'яті. Він знову згадував минуле між паном Жільнорманом і ним, Маріусом, знову ставав полковник Понмерсі, і Маріус сказав собі, що не має підстав сподіватися на добрість того, хто так жорстоко та несправедливо повівся з його батьком. Разом із здоров'ям до нього поверталась якась ворожість до діда, старий терпів це із лагідним смиренням. Пан Жіль-Норман, зрештою, не показував цього, помітив, що відтоді, як його принесли сюди і він опритомнів, Маріус жодного разу не назвав його батьком. Правда, він не титулував його й паном, але умів певним чином будувати фрази так, що уникав і того, і того. Очевидно, наближалася криза. Як воно буває майже завжди в подібних випадках, Маріус, перш ніж дати бій, розпочав для спроби сутичку. Зветься піти на розвідку. Одного ранку сталося так, що пан Джіль Норман з приводу газети, що потрапила йому до рук, досить зневажливо висловився про конвент і дав рояліську характеристику Дантонові, Сен-Жюстові та Робеспєрові. Люди 93-го року були велетнями. Суворим тоном зауважив Маріус. Старий замовчав і потім цілий день не сказав ні слова. Маріус Завжди пам'ятаючи непохитного діда свого дитинства, побачив у цій мовчанці ознаку глибокого зосередженого гніву, що віщувало запеклу боротьбу, і мислено, став ще енергійніше, готуватися до бою, він вирішив у випадку відмови зірвати з себе бенти, змістити ключицю, оголити незагоєні ще рани і зректися всякої їжі. Ті рани були його зброєю, мати козету. Або вмертий. З лукавим терпінням хворого він чекав слушного моменту. Цей момент настав. Розділ третій. Маріус атакує. Одного разу, коли його дочка, мадмуазель Жільнорман, приводила до ладуча та склянки з ліками на мармуровій дошці Комода. Пан Жільнорман, нахилившись до Маріуса, казав йому найніжнішим своїм тоном Ось бачиш, маріусику, на твоєму місці я їв би тепер більше м'яса, ніж риби. Смажена Камбала. Чудова річ для одужуючого». Але щоб поставити хворого на ноги, потрібна добра котлета. Маріус, до якого повернулись майже всі сили, зібрав їх докупи, сів на ліжку, сперся судорожно стиснутими кулаками на ліжко, глянув дідові просто в очі, прибрав грізного вигляду й промовив Це спонукає мене сказати вам дещо. Що саме? Що я хочу одружитися. Це передбачено. Відповів дід і зайшовся сміхом. Як передбачено? Та передбачено ж матимеш твоє дівча. Вражений, пригнічений від здивування, Маріус затремтів усім тілом. Так, матимеш свою гарненьку дівчинку, вів пан Жільнорман далі. Вона щодня приходить сюди в образі старого пана розпитувати про тебе. Відтоді, як тебе поранили, вона весь час плаче та скубе Корпію. Я довідався про це. Живе вона на вулиці Озброєної людини номер 7 Ага, ось у чим справа. Ти хочеш одружитися з нею? Одружишся. Ти здивований, ага? Ти готував змову, ти казав собі Я прямо заявлю цьому дідові, цій старій мумії часів регенства та директорії, цьому колишньому чепурунові, цьому Дорантові, який став Жеронтом. Що були й у нього свої легковажні любовні історії, і свої гризетки, і свої козети, що й він хизувався, що й він захоплювався, що й він не втрачав годин своєї юності і мусить тепер згадати про це. Ну, побачимо бій так бій. А, ти береш бика за роги. Гаразд, я пропоную тобі котлету, а ти відповідаєш до речі, я хочу одружитися. Оце так логіка думок. А. Ти хотів посваритися. Ти не знав, що я старий боягуз. Що скажеш ти про це? Тобі досадно. Ти не ждав, що твій дід дурніший за тебе. Пропала розмова, яку ти, певно, готував для мене, пане адвокате. Шкода. Ну що ж, тим гірше, лютуй. Я роблю все, що ти хочеш, дурнику. Що, не чекав? Послухай. Я збирав відомості. Я теж хитрий. Вона, вона... чарівна, вона розумна. Улан то брехня, вона насмикала силу Корпії. Це скарб. Вона обожує тебе. Якби ти помер, нас було б троє. Її ховали б разом зі мною. Коли тобі покращало, мені зараз же спало на думку посадити її прямо біля твого ліжка. Але то лише в романах молодих дівчат просто собі приводять до поранених молодих людей, які цікавлять їх. У житті так не робиться. Що сказала б твоя тітка? Ти ж майже весь час лежав зовсім голий, голубчику. Спитай у Ніколети, вона не покидала тебе ні на хвилину. Чи могла бути тут жінка, а потім, що сказав би лікар? Гарненьке дівча, це не ліки від пропасниці. Ну, гаразд, не будемо більше про це говорити. Сказано, зроблено, скінчено. Бери її собі. Ось який я жорстокий. Я бачив, що ти мене не любиш, і спитав себе. Що його зробити, щоб цей дурень мене полюбив? А, кажу, та у мене на похваті є моя маленька козета. Віддам я йому її. Тоді він мене, певне, полюбить або пояснить, чому не хоче любити. А ти думав, що старий почне бушувати, лаятись грубим голосом, кричатиме ні і заміриться тростиною на цю зірку. Нічого подібного. Козета нехай. Кохаєш, нехай, я більшої не хочу. Потрудіться одружитись, пане. Будь щасливий, кохане моє дитятко. По цих словах старий розридався. Обома руками він взяв Маріуса за голову, притиснув її до своїх старих грудей і обоє зайшлися плачем. Це одна з форм найвищого щастя. Тату. скрикнув Маріус. А, то ти любиш мене, сказав старий. Момент був неописаний. Вони задихались і не могли говорити. Нарешті старий пробелькотів Ну, тепер він заговорив. Він назвав мене татом. Маріус визволив голову з обіймів діда і лагідно мовив. А тепер, тату, коли я почуваю себе добре, мені здається. Я міг би її побачити. І це передбачено. Ти побачиш її завтра. Тату, що? А чому не сьогодні? Ну, гаразд, нехай сьогодні. Ти тричі назвав мене татом. Ти заслужив цього. Я сам подбаю про це. Тобі приведуть її. Кажу ж тобі, все передбачено. Це навіть написано віршами. Це кінець алегії, молодий хворий, Андрешеньє. Андрешеньє, якого зарізали під велетні 93-го року. Панові жільнорману здалося, ніби Маріус злегка насупився, хоча мусимо признатись, молодий чоловік був у такому екстазі, що думав куди більше про козету, ніж про 1793 рік. Схвильований своєю недоречною згадкою про Андрешеньє, старий поспішив додати Зарізали слово непідходяще підходяще. Справа в тому, що великі революційні генії, які, безперечно, не були безсердечними і були героями, вважали, що Андре Шаньє трохи заважав їм, і тому вони його біль. Тобто ці великі мужі сьомого Термідора в інтересах громадської безпечності попросили Андре Шаньє ласкаво зійти. Власна фраза схопила пана Жільнормана за горло. Неспроможний ні закінчити її, ні взяти назад. Розстроєний такою силою хвилювань, старий, поки дочка його поправляла подушки за спиною Маріуса, кинувся з усією швидкістю, яку дозволяв йому вік зі спальної кімнати, грюкнув за собою дверима, і червоний, задиханий, запінений, з виряченими очима, віч навіч наткнувся на свого баска, що ваксував у передпокої чоботи. Він схопив його за комір. І люто крикнув йому обличчя А під сто чертів ці розбійники вбили його. Кого, пане? Андрешені є? Так, пане, відповів наляканий Баск. Розділ четвертий. Жіль Норман кінець кінцем не вбачає нічого поганого в тому, що пан Фошлеван виходить, несучи щось під пахвою. Маріус і Козета побачились знову. Ми відмовляємось описувати, як пережили вони це побачення, є речі, що їх не можна змальовувати. До числа їх належить сонце в той момент. Коли в кімнату Маріуса увійшла козета, там була вся родина, включаючи й баска з Ніколетою. Вона з'явилась на порозі, неначе в Ореолі. Саме в цю мить дід збирався висякатись, але раптом зупинився і, уткнувши носа в хусточку, задивився поверх неї на козету. Розкіш. скрикнув старий. Після цього він з шумом висякався. Козета була в захваті, в захопленні, налякана, почувала себе щасливою аж до неба. Вона була в замішанні, як то може бути від щастя. Вона лепетала щось то блідла, то червоніла, хотіла кинутись в обійми Маріуса і не насмілювалась. Їй соромно було кохати в присутності всіх. Ми не жаліємо щасливих закоханих. І не йдемо геть, коли вони найбільше бажають залишитися віч на віч їм же зовсім не потрібне товариство людей. Разом з козетою, слідом за нею, увійшов сивий статечний чоловік. Він усміхався, але усмішка його була сумна і невиразна то був пан Фошлеван, то був Жан Вальжан. Він, як казав раніше Швейцар, був дуже добре вдягнений. В чорному новому костюмі і в білому галстуку. Швейцарові, на думку, не спадало, що цей коректний буржуа, схожий на нотаря, той самий носій трупів, який вночі 7 червня з'явився у нього в дверях обшарпаний, брудний, огидний, страшний, з обличчям, вкритим кров'ю та грязю, з непритомним маріусом на руках. Швейцарський нюх, проте, не зрадив його. Коли пан Фошлеван приїхав тепер з козетою, Швейцар не міг утриматись, щоб не шепнути дружині. Не знаю чому, але мені здається, я бачив уже десь цю фізіономію. В кімнаті Маріуса пан Фошлеван стояв осторонь біля дверей. Під пахвою в нього був досить великий пакунок, формою подібний до книги і ноктаву на одну восьму аркуша, загорненою у папір. Той папір мав зеленуватий відтінок, неначе його вкривала цвіль. Що, цей пан завжди ходить отак з книгами під пахвою? пошепки спитала мадуазель Жільнорман Ніколета, яка не любила книжок. Чого ж ти дивуєшся? Так само тихо відповів пан Жільнорман, що почув її. Це вчений. Та й що? Хіба ж воно погано? Пан блугар, мій знайомий. Теж ніколи не виходив без книги і завжди притискував до серця якийсь здоровенний Том. Тут він схопився і голосно промовив Пане Траншлеван. Батько жільнорман зробив це ненавмисне, просто бути неуважним до власних імен було в нього аристократичною манерою. Пане траншлеван, я маю за честь просити у вас для мого внука пана барона Маріуса Пон Мерсі, руку мадмуазель. Пан Траншлеван уклонився. Готово, сказав дід. І, повернувшись до Маріуса з козетою, і обома руками, благословляючи їх, скрикнув Вам дозволяється обожувати одне одного. Вони не ждали повторної просьби. Ну що ж, почалось воркування. Розмовляли вони тихо. Маріус півлежав, спираючись ліктем на кушетку. Козета стояла біля нього. О Боже мій, щебетала козета, я знову бачу вас. Це ти, це ви, щоб піти отак битися. Навіщо? Це ж жахливо. Чотири місяці я не жила. О, як це нехороше було брати участь у тому бою. Що зробила я вам? Я вас прощаю, але більше ви не робитимете так. Коли оце до нас прийшли просити сюди, я гадала, що помру. Тільки від радості. Мені ж було так сумно, я ж не встигла навіть прибратися. На мене, певно, страшно дивитись, що скажуть ваші родичі, побачивши, яка зіпгана у мене косинка. Та говоріть уже. Ви змушуєте мене говорити саму. Ми все ще живемо на вулиці озброєної людини. У вас, здається, жахливо постраждало плече. Мені казали, що в рану міг влізти кулак, а потім вам, нібито ножицями, відрізали м'ясо. Жах який. Я плакала так, що перестала бачити. Просто дивно, що можна так мучитись. У вашого діда дуже милий вигляд. Не вручіться, не спирайтесь, не лікуть, будьте обережні, вам буде боляче. О, яка я щаслива. Нещастя, значить, минулося. Я зовсім дурна. Хотіла сказати вам щось і забула, а ви й досі мене любите. Ми живемо на вулиці озброєної людини. Саду там нема, я весь час скубла корп'ю. Ось дивіться, пане, через вас у мене мозолі на пальцях. Ангел, сказав Маріус. Ангел, єдине слово в мові, яке не може зноситися жодне інше не встояло б проти такого безжального вживання його закоханими. Потім, зважаючи на присутніх, вони замовчали і, не кажучи нічого, тільки ніжно потискували одне одному руки. Пан жільнорман повернувся до всього товариства в кімнаті і гукнув Та розмовляйте ж ви голосно, здіймайте галас, співайте, давайте кричати, чорт візьми, щоб діти могли наговоритись до схочу!» Потім він підійшов до Маріуса з козетою і шепнув їм Називайте одне одного на ти, не соромтеся. Тітка Жіль норман в остовпілому мовчанні дивилась, як в її старечий світ проникло світло, але ця остовпіла мовчанка не мала в собі ніякої ворожості в її погляді не було ні ображеної цнотливості, ні застрості сови, яка дивиться на голуба з горлицею, то був розгублений погляд бідолашної, невинної, п'ятдесятисемирічної дівчини. То невдале життя. Дивилися на тріумф кохання. Джіль Норман-старша», старша, казав їй батько, говорив же я тобі, що це б могло трапитися і з тобою. Мить одну він помовчав, а тоді додав Тепер дивись на щастя інших. Після того він повернувся до козети. Яка вона гарненька, яка гарненька. Це грес, і вона буде для тебе самого шибанику. Ох, дешево ж ти відбувся. Щастя твоє, негіднику, що я не молодший на 15 років. Ми з тобою побилися б на шпагах за неї. А знаєте, я закоханий у вас, мадмуазель. І це дуже просто. Це ваше право. Ой, яке ж гарненьке, яке миле буде у нас вестіллячко. Хоч ми з парафії святого причастя Сен Дені, але я дістану вам дозвіл вінчатися в церкві святого Павла. Церква та краща. Будували її єзуїти. Вона кокетніша. Це проти фонтану кардинала Бірагу, але шедевр єзуїтської архітектури в намюрі. Це зветься Сен Лу. Коли одружитесь, вам треба буде туди поїхати. Воно варто подорожі. Я цілком на вашому боці, мадмуазель. Я хочу, щоб дівчата виходили заміж. На те вони й зроблені. Є така собі свята Катерина, так навіть її я хотів би бачити простоволосою. Залишитися дівчиною це красиво, але холодно. Біблія каже, плодіться. Щоб урятувати народ, потрібна Жана Дарк, але щоб творити народ, потрібна матінка жігонь. Отож одружуйтесь, красунечки. Я, їй богу, не розумію, яка рація залишатися дівчиною. Я добре знаю, що у них окрема каплиця в церкві і що вони вступають до братства святої Діви. Але чорт візьми! Гарний чоловік, бравий молодець, а через рік, біляве, здорове мале, що так браво все вас, має такі товстенькі ніжки з пригарними складочками. І, сміючись, мов зоря, термосить вам груди своїми рожевими лапками. Це куди краще, ніж стояти з свічкою на вечірні та співати турріт Ебурнеа. Башта слонової кості, невинна дівчина. Дід перекрутився на своїх дев'яносторічних ногах. І одним заходом, наче вивільнена пружина, продекламував О, скоро всім мріям твоїм оцвісти, Альсіп, незабаром одружишся ти. Е, до речі, що, тату, у тебе, здається, був задушевний приятель. Так, курфирак, що з ним сталося? Він помер. Ото добре. Пан Жіль Норман сів біля них, змусив сісти козету. Й узяв у свої старі поморщені руки всі чотири їхні. Вона чарівна, ця крихітка, ця козета просто шедевр. Вона дуже маленька дівчина і дуже велика дама. Вона буде тільки баронесою. Це неправильно, бо народилась вона маркізою. А які в неї вії? Затямте собі добре, діти мої, що ви на вірному шляху. Кохайтесь, дурійте з любові. Кохання це дурість людська. Але в ньому Дух Божий. Обожуйте одне одного. Тільки, додав він, раптом посмутнівши. Яке нещастя, знаєте, що я думаю? Понад половина того, що я маю, у ренті й належить мені довічно. Поки я живий, воно буде ще туди-сюди, але після моєї смерті, років так через двадцять, у вас, бідолашні мої, не буде й су. Ваше білим ручкам, мадам баронесо, випаде честь хіба що добряче шарпнути дідька лисого за хвіст. Тут поважний, спокійний голос промовив У мадмуазель Ефрезі Фошлеван 600 тисяч франків капіталу. Голос належав Жанові вальжану. Досі він не сказав ні слова, його нібито навіть не помічали. І стояв він нерухомо за спиною всіх цих щасливих людей. «Е, що це за мадмуазель Ефразі Фошлеван? спитав переляканий дід. Це я, відповіла козета. Шістсот тисяч франків. повторив пан Жіль Норман. Може, на чотирнадцять п'ятнадцять тисяч менше, сказав Жан Вальжан. і він поклав на стіл пакунок, який тітка Жіль Норман вважала за книгу. Жан Вальжан сам розгорнув його. В ньому були пачки банкових білетів їх перегорнули й перерахували. Там лежало 500 білетів по тисячі франків і 168 по 500 Разом це становило 584 тисячі франків. Оце так гарна книга. сказав пан Жіль Норман «584 тисячі франків. пробурмотіла тітка. Це добре залагоджує справу, правда, жіль норман старша? спитав дід. Чортовий маріус видер з гнізда на дереві мрій, гризетку мільйонерку. Вірте ви коханню теперішніх молодих людей. Студенти знаходять собі студенток з шістьмастами тисяч франків. Херовим працює краще за П'ятсові чотири тисячі франків. півголосом повторювала тітка Жіль-Норман. П'ятсот вісімдесят чотири тисячі, однаково що шістсот тисяч. Маріус з козетою тим часом дивились одне на одного і навряд чи звернули увагу на цю деталь.